І як ми вже говорили, сьогодні Всесвітній день фортепіано. Цьогоріч цей день, так і завжди, відзначають 29 березня. Свято має дуже цікаву етимологію, адже воно приходиться на 88-й день року. Саме ця цифра співпадає з кількістю чорних та білих клавіш. Відомо, що свято запровадили не так давно, а саме у 2015 році. А ініціатором став німецький композитор та піаніст Нільс Фрам. Чому називають цей інструмент живим та чи справді потрібно мати довгі пальці, аби навчитися грати на фортепіано? Давайте подивимось у нашому сюжеті. Початок ноти до, кінець на сі. Ні, я не збираюся вас вчити сольфеджо. Хочу вам показати справжній музичний простір, який закохує, забирає з перших нот у свій вир почуттів. А ви перестаєте відчувати вплив часу. Його називають королем інструментів. Він вміщує в себе понад 12 тисяч деталей. Фортепіано – музичний інструмент, що таїть собі багато секретів. В перекладі з італійської слова «форте» і «піано» значить гучна і повільна гра. Звук з фортепіано передається через спеціальний механізм, який, в свою чергу, складається з металевих струн, що починають звучати від удару дерев'яних молоточків під натиском пальців на клавіші. Попередники цього інструменту були клавесини та клавікорди. У 1709 році італійський майстер Бартоломео Крістофорі став перший зразок фортепіано, який спочатку називали дзеркальним ім'ям – піанофорте. Знайомтесь, це Марія, піаністка, яка, розповідаючи про роки гри, одразу наголошує, що грати почала ще до народження. Адже ця тендітна жінка з родини піаністів, і фортепіано має для неї дуже вагоме значення. Для мене це моє життя, тому що я професійна піаністка, і, звичайно, для кожного музиканта його інструмент – це така істота рідна, це якесь щось живе, до кого ти звертаєшся. Ми, піаністи, дуже залежні від ситуації, тому що ми не можемо носити з собою свій інструмент, як скрипалі, флейтисти і так далі. А ми вимушені підстроюватися під той інструмент, який нас очікує в кожному новому залі. Під час концерту частіше за все учасником є не фортепіано, а рояль. Останній інструмент, який з часом втрачає свої властивості, гіршає. Марія пригадує, як на одному з концертів в Дніпрі стався форс-мажор. У мене колись була ситуація в Дніпрі, здається, я грала з оркестром і згасло світло. Ну, мені, я граю без нот, коли я солюю з оркестром, а оркестр грає по нотам. І тому для них це була ситуація, звичайно, ще більш шкідлива, ніж для мене, але ну, нічого, всі мають вуха, всі мають пам'ять, музичну пам'ять також. І просто ми на біс ще раз грали цей твір. Ще з більшим задоволенням. Різновидів фортепіано у сучасному світі дуже багато, та основними вважають піаніно і рояль. Різниця полягає в розміщенні струн. В роялі горизонтально, а в піаніно вертикально. Також існують електронні, електричні, цифрові і препаровані фортепіано. Перший твір, що був зіграний на фортепіано, з'явився у 1732 році. Це була соната, автором якої став італійський композитор Людовіко Джустіні. Піаністка та за сумісністю викладач музики Анжеліка розповідає, що гра на фортепіано допомагає розслабитись та прокайфувати життєвий момент. По-різному буває. Буває, граю і можу згадувати якусь історію про те, що я читала саме про цього композитора. Це дуже впливає, до речі, якщо я граю Шопена, я почитаю біографію його, якісь статті, щось цікаве про нього, і потім це дуже гарно впливає на те, щоб краще зіграти. Навчитися грати може будь-хто, в незалежності від вашого слуху чи довжини пальців, запевняє Анжеліка. Слух можна також розвинути, і, можливо, він там не буде віртуозом якимсь чи там концертуючим піаністом, але навчитись може кожний, і дуже часто приводять дітей, і батьки говорять, ми хочемо, щоб у дитини були розвинуті обидві півкулі мозку, щоб вони, ну, в них краще було навіть розумово, якби. І це справді от координація, це двома руками грати, це дуже
впливає на мозок. Дійсно, не дарма кажуть, що фортепіано – це живий друг, який лікує. Цей хлопець грає на піаніно понад 17 років. Найцікавіше те, що його музичний шлях почався не зовсім за власним бажанням, а за бажання батьків скоріше. Євгеній згодом відчув, що саме ця справа йому дуже потрібна, і він же не зможе без неї. Граючи на піаніно, неможливо відчути ті ж самі емоції, вібрації на синтезаторі, ділиться піаніст Євгеній. Більшість синтезаторів, в принципі, намагаються повторити клавіші, як фортепіано, наприклад, їхні відчуття, їхня тактильність, але все одно це не зовсім виходить. Бо навіть якщо ми от натиснемо на педаль, от просто саму педаль без звуків, ми відчуємо такий звук. Це вже буде звук певний від струн, від самої педалі, від всіх цих механізмів, які є всередині. І це вже надає відчуття живості. Оволодіти та підкорити цей величний інструмент здатен не кожний. Але якщо це вдалося, ви по-справжньому можете вважати себе майстром. Свято, присвячене фортепіано, було створено не так давно, у 2015 році. Засновниками стали молодий німецький композитор Нільс Фрам та його група однодумців. Кожного року на 88-й день календарного періоду припадає це свято. Саме така кількість чорних та білих клавіш на інструменті. Цей день прийнято писати нові твори, робити безкоштовні концерти, заходи та навіть організовувати акції, де молоді музиканти можуть отримати в подарунок клавіші. Тож, якщо ви любите класичну музику і розумієте значення цього грандіозного інструменту, долучайтесь до свята. Наталя Чинталян, Антон Кривобок. Правда тут лайф. Так, я думаю, цікавими були теми для розмови, і ви знайшли для себе багато корисного. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби було ще більше. Так, коли ви знайшли наш канал, підписалися, не забудьте увімкнути дзвіночок, бо дзвіночок – це запорука оперативної інформації.